переповнена актова зала у транспортно-економічному коледжі. До сотні абітурієнтів та їхніх батьків. Усі прийшли на день відкритих дверей. На базі 9 класів 3 роки. Серед майбутніх студентів і 16-річна Анастасія. Дівчина ділиться, мріє навчатися на юриста. Я зацікавлена цим вже декілька років, мені це дуже подобається. Хочу це розвивати в собі. Подобався цей коледж і ось ми приїхали. Хвилююсь, якщо щось не вийде. Анастасія на день відкритих дверей прийшла разом із мамою. Пані Надія каже, дуже хвилюється за майбутнє доньки та додає, коледж обирали ретельно. Зразу сказала сюди. От ми почитали, і вона зразу от вирішила сюди їдемо. Тут їдемо на день відкритих дверей, тут будемо спілкуватися, сюди буду поступати. Вона сходу це вирішила сама. Щоб все вийшло, щоб училась хорошо, щоб хороше образування отримала. Переживаємо, звісно, щоб в учебі все було, слава Богу. На день відкритих дверей приїхав і 16-річний Семен. Хоче стати автомеханіком. Просто брат сюди пішов, і так буде більш привичніше, і тим більше, якщо мені буде допомагати, і я так більше привикну тут, і комфортніше буде. Я бачу, як би йому нормально тут легко, але я думаю, я справлюсь. Разом із Семеном прийшла його опікунка пані Валентина. Для того, щоб трішки з вихователями поспілкуватися, трішки обдивитися, щоб уже ми плануємо і з 1 числа піти на курси двохтижневі, для того, щоб роззнайомитися. У нас старший мальчик тут учиться, вже закінчує 2 курс. Тепер 2-го мальчика привели, буде поступати. Ну, як завжди, воно волнительно, воно якось відповідально. Тому все як у житті. Це не єдиний день відкритих дверей у транспортно-економічному коледжі. Працівники кажуть, на абітурієнтів чекають і 29 червня. Та додають, це чудова можливість подивитися, як працює та живе заклад, та дізнатися, що потрібно для вступу. Я хочу порадити, по-перше, ознайомитись з усіма спеціальностями і не соромитись пробувати вступати на декілька спеціальностей і потім вже вирішувати, яку спеціальність ви хочете, бо пріоритети міняють. Загалом у коледжі 14 спеціальностей. 9 із них мають місця державного замовлення. У приймальній комісії кажуть, час обрати свою майбутню професію ще є, бо вступна кампанія розпочинається з 1 липня. Каріна Зейналова, Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».